В Тернопільській обласній бібліотеці стартував проєкт з вивчення польської мови «Навчання безкоштовне», каже керівниця проєкту Юлія Чуйко. Потрібно лише мати читацький квиток бібліотеки. В 2022-му ми взяли участь у гранті від Європейського культурного фонду «European Challenge 2022» з проєктом «Польська без кордонів» і його виграли. Долучитися до проєкту можуть як ті люди, які вже мають певний рівень знання мови, так і ті, хто вирішив вчити мову з нуля. Загалом є 4 групи, каже Юлія Чуйко. Це є початковий рівень від 0 до А1, є розмовний рівень полоніста клуб. Теж є в нас курси для підлітків, які хочуть вступити в польські вузи. І є онлайн через Zoom курс для вивчення польської з нуля. Той, хто не може бути присутній в очній формі, то ми розсилаємо силку на Zoom-зустріч, і він може вчити онлайн польську. Вікторія з Харкова до Тернополя переїхала в березні. Вона старший науковий співробітник Науково-дослідницького центру Національної академії наук України. Також викладає в Харківському національному економічному університеті. Каже, досі польську мову не вивчала. Оскільки наш науково-дослідний центр має партнерів в Польщі, зокрема, університет в місті Торунь. І тому для того, щоб цю співпрацю більш активно розвивати, підтримувати, я так побачила для себе цікавим цей проєкт. Тернополянка Галина розповідає, давно вивчає польську мову і хоче більше попрактикуватися в говорінні. Це такий народ, який допомагає усіляко. І тут, і там, і гуманітарною допомогою, і військовою допомогою, і просто своєю людяністю. Тому навіть з поваги до цього народу, дійсно, теж хотілося б вивчати цю мову. Навчання триватиме до квітня 2023 року, каже Юлія Чуйко. Якщо буде багато охочих навчатися, то з нового року формуватимуть нові навчальні групи. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.